Незвичайні пригоди Алі в країні недоладії повість скорочено, розділ перший, у якому починаються чудеса. Аля грюкнула кімнатними дверима і притулила долоні до гарячих щік. Ой, як соромно, як негарно все вийшло. Ще місяць тому вона надумала вишити рушничок для бабусі до її дня народження, і нитки підібрала, і рушничок білий знайшла, і навіть перший хрестик зробила. А потім їй перехотілося вишивати. Вона відклала роботу і подумала завтра до шию. На завтра часу в неї не знайшлося, а згодом вона і зовсім забула про вишивку. Їй навіть здалося, що рушничок давним-давно вишитий. Тому, коли сьогодні всі поздоровляли бабусю, Аля була впевнена, що дарує рушничок з вишитими червоними півнями. Бабуся розгорнула пакунок, і тут усі побачили біле полотно. З маленьким хрестиком у куточку та лялечку червоних ниток. Що це? здивувалася бабуся. Це це вишиваний рушничок, ледве вимовила Аля і почервоніла, як ті нитки. А тато глянув на неї і стиха мовив Ех ти. А тоді Аля втекла до своєї кімнати. Ох, як негарно все вийшло. Потроху дівчинка заспокоїлася. Вона чекала, що по неї от от хтось прийде, бо час сідати до святкового столу. Але ніхто не прийшов. Спочатку Алі стало нудно, а потім вона розсердилася. То ви такі, сказала вона сама собі. Ось візьму голку і навишиваю вам сто півників, щоб ви не думали. Цілих сто, голосно промовила вона і затягнула в голку нитку з червоного клубочка. Еге ж? Рівнесенько сто повторив раптом хтось за її спиною. Першої миті Аля зраділа, бо вирішила, що по неї таки прийшли. Але таким голосом ні тато, ні мама, і ніхто з її знайомих не розмовляє. Він був якийсь неживий, безбарвний, дуже неприємний, ніби цвяхом дряпали по склу. Аля обернулася і. Хто тут? прошепотіла вона. На плінтусі сидів маленький чоловічок у довгому, майже до п'ят картатому піджаку широкими кишенями. На голові в чоловічка червонів ковпачок, а на ногах у нього були величезні зелені черевики з червоними шнурівками. Аля заніміла, а чоловічок поважно вийняв з однієї кишені окуляри, з другої якогось папірця і почав уважно читати, водячи по рядках указівним пальцем. Так, так, усе правильно, задоволено мовив він. Сьогодні ця дівчинка не завершила соту справу якраз стільки, скільки потрібно, щоб чоловічок не доказав, бо Аля вже встигла на той час отямитися. Вона неуважно запхнула до кишеньки нитки з голкою, які ще тримала в руці, і хотіла накрити чоловічка долонькою, наче коника, але він побачив занесено над собою руку, і вмить опинився на люстрі. Зручно вмостився на її краєчку, звісивши ноги у величезних черевиках. Аля задерла голову і з цікавістю чекала, що він робитиме далі. А Чудернацький гість тим часом змахнув руками і швидко, швидко щось забурмотів собі під ніс. Аля прислухалась і розібрала дивні слова. Не дороби, не допиши, не допочни, не долиши. І не доїж. І не до ший, і в недоладію мерщій. Чоловічок задоволено потер руки, потім зняв із лівої ноги черевичка і почав засовувати його до кишені. Черевик помістився, однак носком діставав аж до підборіддя дивного гостя. Тоді отой чоловічок справді наче коник стрибнув на підлогу, тупнув ногою та зник. Раптом щось підхопило Алю, і вона миттю вилетіла в розчинене вікно. Розділ другий, у якому Аля потрапляє в дуже дивну країну. А треба вам сказати, що Аля тільки на перший погляд була звичайна дівчинка, тобто виглядала вона звичайною ластовиня на носі, дві кіски, ямочки на щоках, і морозиво любила як усі. А от вдачу вона мала дуже незвичайну. Вона нічого, ну зовсім нічогісінько, не могла доробити до кінця. Почнімо з того, що насправді звали її Галя. Але ще як була вона маленькою, вимовляла своє ім'я не повністю, казала, Аля хоче, Алі дай. Тато з мамою так і почали звати її не Галею, а Алею. За ними бабуся з дідусем. Потім знайомі та сусіди. Так і залишилася вона Алею. Те, що їй клали на тарілку, вона не доїдала, те, що давали пити, не допивала. Почне малювати, кине, бо набридло. Почне щось ліпити з пластиліну, кине, бо нудно. Почне вишивати, кине, бо не цікаво. Навіть заплестися їй ні разу не вдалося до кінця. Заплете одну кіску, а за другою не береться. Так і ходить цілий день одна коса заплетена, а друга ні. Через це з нею завжди траплялися якісь неприємності, як от сьогодні з бабусиним днем народження. Утім, подивимося, що трапилося далі. Аля недовго мандрувала таким незвичним способом. Їй здалося, що вона просто впала зі стільця на підлогу, але, роздивившись навкруги, зрозуміла, що опинилася в геть незнайомому місці. Сиділа вона біля ставка. Але якого ставка? У ньому зовсім не було води. Так, так, Аля протерла очі, але дивний ставок не зникав. Великі і маленькі риби пішки походжали по його дну, наче прогулювалися. Старий рак з однією клешнею за щось сварив маленьких рачат, а біля самого берега гуляли дві плотвички. Одна з них тримала парасольку. Вона часто поглядала на небо і казала: Згадаєш мої слова, Любонько, сьогодні неодмінно буде дощ. І ми всі добряче вимокнемо. Неподалік білів у траві цілий острівець ромашок. Алі вони видалися дивними. Придивившись, вона побачила, що лежали вони просто на землі. У них не було ні стебел, ні листя, ні коріння. Та найбільше здивувалася Аля, коли подивилася на небо. Там сяяло не кругле сонце, а рівнесенько відрізана його половина. Промені від неї розходилися тільки в один бік. Ну і дива. Що це з ними всіма сталося? зі ставком, із квітами із сонцем. Розділ третій, у якому Аля знайомиться з першим недоладянином. Тільки на мандрівниця звернула за перший поворот дороги, аж попереду побачила дерев'яний стовчик. На ньому криво прибита стрілка показувала кудись угору, а на стрільці нерівними літерами нашкрябано недоладія. Що за недоладія? У голос запитала Аля. І де вона, якщо навколо тільки трава та кущі? І тут, у цих самих кущах, щось зашаруділо. З густого листя висунулася голова. Її прикрашав шкіряний капелюшок з півнячої перінної збоку. Капелюшок сидів криво, бо лівого вуха, яке б мало його підтримувати, на голові зовсім не було. Голова повернулася обличчям до Алі. Добре, що хоч очі на місці, зате одне більше, а друге менше. Ніс набік скривлений, губи перекошені. Навіть ямочка на підборідді не на своєму місці, а майже біля вуха. Та, незважаючи на це, губи весело всміхалися, очі дивилися лагідно, а обличчя було відкритим і добродушним. Ти хто? спитала голова звичайним людським голосом. Я Аля, отямившись, від несподіванки відповіла дівчинка. А ти хто? А я недоладько. Губи ще ширше розпливлися в усмішці, а менше око майже зовсім заплющилося. Із кущів виліз кремезний, широкоплечий хлопчина. Стояв він, нахилившись набік, бо ліва нога в нього була коротша від правої. Ти часом не знаєш, що це за недоладія? Ой, тепер я зрозумів, не відповідаючи на запитання дівчинки, вигукнув недоладько та ляснув себе по лобі. Ти, напевно, тільки що прибула. Такий компот, а я дивлюся на тебе і нічого не второпаю, бо, хоч одна кіска в тебе і не заплетена, та дуже ти схожа на звичайну живу дівчинку. як це схожа, я і є звичайна жива дівчинка, обурилася Аля. «Як? Справдішня, жива? не повірив недоладько. Він так кумедно округлив свої неоднакові очі, що Аля голосно засміялася. Розділ четвертий, у якому недоладько розповідає про дивні речі. Здивований навіть спантеличений тим, що вперше побачив справжню живу дівчину. Недоладько починає розповідати про особливості недоладії, у якій живуть недоведені до ладу справи. Ці справи з реального життя людей потрапляють у його країну. Він розповів свою історію. Його не один хлопчик, зокрема, його ліве вухо. Ще Аля дізналася, що недороблені справи збирає карлик не до черевик, який уміє чаклувати. За описом вона його впізнала і зрозуміла, чому потрапила сюди, згадавши бабусин рушничок. Недоладько сказав Алі, що звідси немає дороги додому. На півночі живуть абияки, на заході якоськи, а на півдні та сході сяк сяк-таки. Недоладією править недороль десятий. Він, за словами недоладька, добрий. Хлопець радить Алі звернутися за допомогою саме до нього. Розділ п'ятий, у якому Аля вперше доводить справу до кінця. Недоладько підвівся, підморгнув Алі, надиво легко ступаючи, нерівною дорогою заспівав. Чисту правду вам сказати не боюсь. Так насправді недоладьком я зовусь. Ще не все у мене зовні до лоду. і на кульгу я трохи як іду, і очі в мене різні, і ніс кривий. Та це велике щастя, що я живий. А як у грудях серце не мертве, а живе, то вирівняти можна усе, що ще криве, от такий компот. Сонце стояло високо, але вже давно хотілося пити. Нарешті мандрівники побачили колодязь, а біля нього журавля з новеньким відром. Дівчинка радісно підбігла до колодязя і трохи не заплакала. Зовсім новеньке відро було без дна. Вода тут поруч, чиста, прохолодна, а набрати її нічим. Яка безглузда країна, з досади в дівчинки на очі навернулися сльози. А тож, живуть десь там лінюхи та шелепи недотепи. Це не зробив, те кинув на півдорозі, а через них і ми мучимося. Підтакнув недоладько, але відразу ж похопився Ох, вибач, я не хотів тебе образити. Аллі відразу ж перехотілося плакати. Вона зрозуміла, що теж належить до тих шелепне дотеп. Я не гніваюся, недоладько. Якщо є мені на кого гніватися, то тільки на саму себе, сумно прошепотіла вона, пошерхлими від спраги губами. Вони рушили далі. Аля йшла і згадувала всі компоти, киселі, соки, які не допивала вдома, а молоко. Через те молоко Аля доводила бабусю до сліз, а зараз, з якою насолодою випила б вона склянку прохолодного свіжого молока. Незабаром Аля побачила на квітці велику бабку. Ой, недоладько, дивися, яка гарна! вигукнула вона. Давай її сполохаємо, нехай політає. Вона не літає, зітхнув недоладько і зупинився. У неї нема одного крильця. Бідолашна, їй, мабуть, так хочеться літати, подимки пожаліла дівчинка бабком. І раптом згадала, що в одній кишенці в неї лежить біла в синій горошок стрічка, а в другій голка з клубочком червоних ниток. Дівчинка присіла коло бабки і заходилася працювати. На крильця вистачило малесенького клаптика, а стрічку вона заховала назад до кишеньки. Обережно, щоб не зробити бабці боляче, Аля пришила крильце. Бабка нерішуче стріпнула ним раз удруге, потім знялася і полетіла. Аля дуже зраділа недоладько, на радощах стрибав навколо неї і підкидав угору капелюха. Потім кинувся цілувати дівчинку. Ура! Виходить, ти чудово вмієш доробляти недороблене, ура! І Аля зрозуміла, що вперше у своєму житті довела справу до кінця. Вони рушили далі. «Так ось чому мені стало так радісно, подумала дівчинка. Виходить, це дуже приємно розпочату справу доводити до кінця. Ось ми і прийшли, перервав її, роздуми недоладько. І справді перед ними в широкому водолинку лежало місто. Розділ шостий, у якому Аля все більше дивується. Алю дивує місто, у якому на кривулястих вулицях стоять не будинки, а розвалюхи, деякі з них без вікон і дверей, і перехожі тут дивні. Кожному чогось не вистачає або взуття, або одягу, або волосся на голові, а головне усмішок. Аля з недоладьком зупинилися біля недотелю з перекошеними віконцями, який більше нагадував кривий хлів, звідти вийшов якийсь товстун у шкіряній безрукавці. Одна холоша його штанів була довга, а друга сягала лише коліна. Розділ сьомий, у якому Аля вперше чує про першого недорадника. Поки Алі розглядала товстуна, недоладько привітно потиснув йому руку. Здоров був, недоштанько, усміхаючись, сказав він. Ну що тут у вас нового скоїлося? У нас завжди все по старому, знехотя буркнув товстон. те поглянь, з ким я прийшов, і недоладько повернувся до Алі. Та недоштанько вже обдивився дівчинку, тому навіть не ворухнувся, тільки знову буркнув. Дівчисько, і як дівчисько. Е, не кажи, це справжня жива дівчинка. Ось тепер недоштанько так і здивувався. Він навіть обійшов довкола Алі, щоб краще її роздивитися. А як вона сюди потрапила? ошелешено запитав він. Саме цього ні я, ні вона не знаємо. Здвигнув плечима мене доладько. Зараз головне інше вона хоче звідси вибратися. Ну, хто потрапляє сюди, той звідси вже не вибирається, спохмурнівши, повторив гладун недоладькові слова. І, не мов би, вирішивши, що говорити далі про це не варто, повернувся до Алі. Вибирай собі кімнату і живи, кивнув він на недотель. Можу запропонувати цілком пристойне помешкання, що не звільнилася кімната, усього на всього без дверей. Усього на всього уперше розтулила рот Аля, а як же там живуть без дверей? Пхе, велика біда без дверей. А як тобі подобаються кімнати без ліжка, без опалення, без водогону і стелі або кімнати без стін? Але я не хочу тут жити, я хочу додому. Мені у вас не подобається. Ха, відкрила Америку. Нам усім тут не подобається, роздратовано буркнув недоштанько. А раз ти сюди потрапила, значить, тобі теж чогось не вистачає, і ти мусиш тут жити. А от і вистачає, вистачає, я не хочу і не буду тут жити, розсердилася Аля та навіть тупнула ногою. А куди ж ти подінешся? єхидно запитав Товстон. Ну, ну, не треба сваритися, отрутився недоладько. Я саме збирався тобі пояснити. Вона хоче йти до недороля десятого, га? Що ти на це скажеш? Скажу, що на це треба наплювати і забути. Це ж чому? Бо якщо навіть її пощастить дістатися до замку, там її неодмінно схопить перший недорадник, і гоп, її розпатленої голови наче й не було. Ось чому. А хто він такий перший недорадник? спитала Аля. Про це ти зможеш дізнатися негайно, як тільки ступиш ногою до замку, ущимливо мовив недоштанько. Він пішов до будинку і так ряснув за собою дверима, що вони самі ще декілька разів відчинилися і зачинилися. Розділ восьмий, у якому Аля пробирається до замку Недороля Десятого. Недоладько мав знайому, яка була служницею в королівському замку. Вона могла провести дівчинку до недороля Десятого. Уже біля замку Аля помітила, що йому не вистачало однієї башти, а на велетенському годиннику центральної вежі не було хвилинної стрілки, тому він показував тільки години. Недоладько знайомить Алю зі служницею, обличчя якої було вимазане попелом. Одягнена вона до пояса в старий лантух, а нижче пояса до п'ят пишно спадала шовкова спідниця, гаптована золотом та оздоблена мережевом. Права ніжка її була взута в кришталевий черевичок, а ліва у важкий дерев'яний. Служницю звали недопопелюшкою. Розділ дев'ятий, у якому недопопелюшка ризикує життям. Аля розповіла недопопелюшці, як опинилася в недоладії. Вона дізналася, що в замку живе перший недорадник, якого всі бояться, бо він усім, кого спіймає, відрубує голову. Недопопелюшка провела Алю до кімнати короля і порадила звертатися до нього не ваша величність, а ваша недоречносте. Аля зазирнула в щілину і перед її очима постала кумедна картина. Розділ десятий, у якому Аля зустрічається з недоролим десятим. Посередині ліжка сидів маленький чоловічок у нічній сорочці та нічному ковпаку з китицею. Поруч у мідному свічнику горіла свічка. Він тримав у руках банджо і легенько перебирав струни. Потім умостився зручніше і заспівав сумно, сумно. Я свій виступ починаю, наче казку. День у день я знову граю цю давно обридлу роль. Все частіше забуваю, я людина чи король. Хоч би привид завітав до мене в гості. Ми посиділи, пограли з ним у кості. Тільки привиди мене чомусь бояться, ех, обридло, як монархом називаться. Поки недороль співав, дівчинка розмірковувала, як озватися до нього, щоб він, бува, не злякався і не зчинив галосу. Нарешті вона відважилася і тихенько прошепотіла Ваша недоречна сте. Та недороль десятий усе одно страшенно перелякався. Він заверещав, шпурнув банджо в бік, аж воно жалібно бренькнуло і почав швидко зариватися в подушки. І ось уже на ліжку замість короля височіла гора ковдр і подушок. Ох, як я його налякала, почала потерпати дівчинка, ще задихнеться там під подушками. І вона знову покликала Ваша недоречна ставиласте, я зовсім не привид. Купа заворушилася і почувся голос. Якщо ти не при при привид, -при -при то доторкнися до моєї руру -ру руки. Із-під подушок виткнулася тремтяча королівська рука, Аля легенько потисла її. Тоді з під ковдр вигулькнув спочатку ковпак, а потім і голова недороля. Діді дійсно, начебто не при-при-привит», привид, -при сказав він. Ти хто ж ти? Звичайна дівчинка. Звичайних дівчаток не буває, тобто не буває у моєму королівстві. Нарешті недороль виліз і сів, відсапуючись. Ох, як ти мене налякала! І він приклав до серця руку. Я думав, що воно от-от вискочить, мене вже давно так ніхто не лякав. Оглянувся довкола і ще тихіше додав Усіх боюся, але найбільше недороль зблід, наче крейда. Найбільше я боюся свого першого недорадника.